де Йосип на коньові з Божою мати, та й побачив чоловіка, оре він волом. Бо поміж тобі, чоловіче, землю рати, ори та сі пшеничинку завтра жати йди. Бо й поспіє пшеничинка, так звелів Господь. І буде їхать клятий рот тебе питати, чи не бачив з малим дитьом Божої мати. А ти скажеш, тоді бачив, як нивку орав, а я ж тоді на цій нивці пшеничку сіяв. Ори та сі пшеничинку, та й бувай здоров, бо вже чути плач матері, ще й дитя чистов. Іди і род на коньові, а земля годе, та й побачив чоловіка, що землю оре. Бо поміж тобі, чоловічі, орати, чи не бачив з малим дитьом Божої мати? А я ж її тоді бачив, як нивку орав, і я ж тоді на цій нивці пшеничку сіяв. Як услився клятий рот, до коня припав, з лютим серцем він додому коня повертав. Добре вчить!